Если я сейчас зарублю, и оно перестает болеть, ты сразу мнение поменяешь. Ця сторона что? Це меньше было. А нога ж на точках болит. А вот тут в животе, что сейчас тут может тоже болеть. Нароста боль. Не болит. Хорошо. А ця сторона. А вот так. Бачишь, всі міжрібні мишці. Все болит. И болит у нас вот тут, да? Нет. То я сжимаюсь от того, что... Да, пугаюсь. Да. Давай еще раз попробуем. Здесь уже не пугаюсь? Да. Ну, болит. Ну, терпимо там. Ну, ты запомнила, как терпимо? Да. Хорошо, ну, ногу расставляй. Сейчас я покажу, где еще болит. Ой, вот так Баш? Больнее было, чем в паху. Ага. Це ж вона йшов, де боліше. Це ж вона поздушно-пояснична і тут просто. Ні, там вона дужче болить. Ясно? Ну так от смотри. Зараз ми погладимо. І тут стає менше боліть. Но воно буде вертатися, так просто воно не відпустить. І те, що там похрустіли, то все було временно. Поки місь була молодша. А вже як отак замотало. То спазмірване все, так просто поправить. Можна поправити, нічого не хрустіть. Я от поправити і не поняла нічого, що я робив. І хрустіть нічого не треба. Ну, воно може не держатися, воно буде нестабільність, буде сміщати. І усюди все болить, напевно. Усюди забив. Оце я не знаю, чи болить, але воно все дерев'яне. Усюди все робиться. Що, не больно взагалі? Хорошо, давай я так потру. А так боже. А давай я тут придавлю. Ноги ще не печуть у тебе. І косточки ці не болять. Як будуть боліть і пекти, знаєш, що це теж зв'язано з спиною. І відчиться спина, а не ті косточки і ноги. А вес давно такий? Ну, от 5. А то який був? А то було, дивіться, ну кожен год у мене прибавляється 10 кілограмів, це наче вже 12. Як за здрасте, так? Да? Ну, просто здоров'я. От чим дужче буде забити, тим будеш більше набирати. А попробуй скинути. Не скидати. Ну, плюс мене ще ніколи ж гормонами поїли. А, ще гормональні препарати. Оце, звісно, саме дужче буде тебе посідати усе, оце, всі шлаки ці. Що, нога не варить? І зараз на гормонах сидиш, чи що? Ні, я зараз вже не п'ю нічого подобного. Це як там були кісти чи поліпи тебе кормили гормонами, так? Так, кісти, потім не беременіла, теж кормили. А знаєш, що не беременіш? То, що пробує одна із головних причин, те тазове дно затягнуте, а між третім 3 і 4 ці позвоночні сегменти відповідають за полові функції, тому ти не можеш забеременіти. Так ти не забеременіла, так? Ну, це одна із головних причин. Ну, причин буває багато, але це одна із головних, що тебе тут усе спазмірувало. Якщо полічиться, може і забеременіти, якщо, звісно, хочеться. Ну, діло в тому, що із-за того, що тут все спазмірувано, діти рождаються вже з міофасциальним синдромом, за те, що тазове дно здавлене. Так от всім молодим навіть дівчатам, які що там по 18, вони теж на 80-70% зараз усі спазмірувані. Їх треба перед тим, як беременіти, навіть вони можуть забеременіти, але треба поробити, розслабити мишці живота, щоб плод лежав правильно. І тоді дитина рождається здоровою. А так рождається вже, ну, вона не ходила, в нього руки, ноги забиті і повністю не розгинається. Тільки поправив, раз, зразу починає чуть-чуть розгинатися. Оце ця дівчина, що 19 років, що така тоді кукенька. Ми й дитині 8 місяців, руки, ноги не розгинались, до шиї не затрулися. Спазміноване все, дерев'яні мишці. Тільки поправив, раз одна ручка починає розгинатися. Поробили, все м'яненька стала, розовенька, то було синючні ноги були. І все. І мама сама робить, я їй показав, я сама лічиться, а дитину там привозить раз в неділю. Я перепровірю, вона далі робила. А так дитина спозмірована. А їй 19 років, не 35.
А в 35 уже такі спазмірувані рожа, навіть якщо забеременеш, то треба ще подумати. А можна не думати, просто рожати, а потім що вийде. Так ще ж не рожається. Так, ти зараз, якщо ми з тобою полічимося, ти можеш забеременіти. Ну це не точно, як повезе. Що так зараз? А от тут ось затягнути, тому і жовчним проблема. Тому що тут затягнути, завертає печень, завертає жовчні, і тебе холіцистити за цього. Нічого не обичне. Ні, хіба, ні, так ні. Зараз я тобі ще фокуси покажу. Ти ж пам'ятаєш, як я там прижав, а воно боліло? Так зараз сяду і прижму із цієї сторони. І тут розпальовано, може, менше. Так що тут не добереться, ну стоп. Я не хочеться в ці всі точки. Не хочеться. Я і так там війду. Так ні, ти запомнила, як болить. Зараз я зроблю, воно ж стане менше боліть, щоб ти хоч поняла. Отут то, що я помасірую, а там буде розслаблятися. Ти ж фокусів таких ніхто не показує. Ти сама ніколи не повіриш, поки місь на собі не провіриш. Аж гори піднімаються. А тут яка сторона більше була? Ліва. Ти путаєш право з лівом. Да, якщо показуєш руками, то путаєш. Ну, просто, не знаю, що ти так просто показуєш. Хочеться так, да? Я право ліво не путаю. Так, ось смотри, бачиш, просто погладити, да? Ну, тепер нажимаємо тут опять, щоб ти не боялась, я ось сюди залазю. І нажимаємо. Сильніше нажимаю в два рази. Що? Дивись, все, поки тут кругом нажимаю. Перестала? Угу. Чого? Не знаєш. Дивися, сюди опять залазу. Жму так, як жав. Чого мовчиш? Менше стало? Угу. Ну, чого? То що грудь погладила? Хай чоловіку, хай гладить. Чуть-чуть. Вона не болить. А? Вона в мене болить. Так правильно, тому що там все воспалено. І тут менше болить. Не підкидаєш, дивись, що сильно жму. Не підкидай. Чого? Об'ясні. А тепер смотри, там ну, так буде швидше проходити. А ну на по голову ложу. Що, ком зашевелився вольно? Отак, ось це зробив. Нічого не близько. Ладно. А больно тут сильно? Неприятно. Неприятно. Не нравиться тобі так. Хорошо, давай другу сторону. Раз. А ця сторона. Не зашевелився? Ком зашевелився, да? Ну от він рядом. А челюсть не хрустить у тебе, тому що за цього вже челюсть хрустить і сміщаться ще отак. Нормально щелюсь усе? Ну як жуєш, бува. А ну рот відкривай. А ну ще пиво. І закривай. Ну нормально.